Єдиний в Україні целулітовий завод розташований на Закарпатті у селі Сокирниця Хуцького району на території Сокирницького родовища. Целуліти – велика група мінералів, які використовують у найрізноманітніших галузях промисловості для очищення природних вод, як адсорбенти для одержання цементу, у сільському господарстві для підвищення родючості ґрунтів, збереження добрив від вимивання, у тваринництві як біологічна добавка у корм, забезпечує високий приріст молодняку, підвищує несучість курей. Цей мінерал широкого застосування видобувають і переробляють на підприємстві Цукирницький целулітовий завод. Нещодавно з ним ознайомився голова Закарпатської ОДА Олексій Петров. Целуліт, ну це є силікат кремнію свого роду. Він має дуже широкий спектр застосування в медицині, в сільському господарстві. Ну, ми безпосередньо працюємо на споживача, який нас бере дану продукцію для виготовлення цементу. Це Івано-Франківський цементний завод. Виключно на цьому кар'єрі. Цей кар'єр в повному обсязі, все видобування, яке відбувається, відправляється на Івано-Франківськ, на цементний завод. Працює 57 працівників, місцеві, податки платять тут, виплачують. Соціальний пакет також, як директор сказав, повністю забезпечено. Дуже цікаво, що ми його зберегли. Держава видала дозвіл на спецкористування, є кар'єр. Відповідно до гірських геологічних розвідок, Україна має тут на Закарпатті має до 20 мільйонів тонн цього целуліту. Сокирницьке підприємство складається із двох частин – кар'єру по видобутку корисної копалини та заводу по переробці целулітової продукції. Ми маємо, у нас є дві площадки земельних, одна земельна ділянка – це є під нашим безпосередньо заводом, де ми знаходимося. Інша земельна ділянка, у нас є кар'єр, де ми безпосередньо здійснюємо видобуток корисної копалини. Підприємство справді потужне, як щодо виробництва, так і щодо кількості робочих місць. Наша середня продуктивність нашого підприємства за минулий рік ми зробили 245 тисяч тонн готової продукції. На 2020 рік нас заплановано виробництво в обсязі 340 тисяч тонн. Тобто в деякій мірі ми збільшуємо виробництво. За рахунок того ми збільшили кількість робочих місць. З 245 до 340? Так, так, так. Приємним є те, що підприємство у час карантину не занепало, а навпаки – набрало обертів. Тут збільшуються об'єми виробництва і, за словами керівництва заводу, найближчим часом і площа підприємства розшириться. Як результат, збільшиться кількість робочих місць і, відповідно, надходжень до місцевого бюджету.